вирішили, що ми створимо громадську організацію ветеранів АТО нашого Поділля, тобто Хмельниччини. Ми створимо таку організацію, будемо просити ще і правової підтримки інших юристів, спеціалістів, для того, щоб мати можливість захищати права тих, хто захищає нашу батьківщину на законодавчому рівні, в тому числі. Тому що інакше, на превеликий жаль, ну, не чують сьогодні бійців, мало чують волонтерів. І держава не виконує свого святого обов'язку, того, яке вона сама ж передбачила у законах перед тими, хто сьогодні віддав своє життя. В нас навіть жодної земельної ділянки не надано жодній родині загиблого. І це є прикро і є неприємно.